Я ставив собі багато запитань. Скот, ти колишній зек. Який з тебе месник? Це якась маячня. Та куди б я не пішов, мені завжди казали те саме. Дякую, людина павуче! Людям потрібна допомога, тому ми зробили оце. Це як супутник для космосу, тільки квантового. Стій, завжди хвилинку. Ти що, транслюєш сигнал у квантовий вимір? Вимикай. Негайно! Іде. Це ми. Це таємний всесвіт під нашим. Чого ти так боїшся? Я тобі не казала дечого. Це місце не таке, як здається. У лютому. Я поверну тебе. І дам тобі більше часу. Якщо допоможеш. То що скажеш на це, людина мураха? Людина мураха і оса. Квантоманія. У лютому 2023-го.